Ми хотіли будинок під Києвом. Пес з Тіндера подарували. Да. А тут у нас що? Правильно, земля. Вдаряюсь головою і кажу, все, байка. Я, коротше, беру лом і починаю це все отак от крушити, ламати. А що ти можеш взяти з київської квартири, що пригодиться тут? Наприклад, Ліжко. косарки у мене не було в квартирі, бензопили теж не було. Бо я дуже сильно всім кричала, що типу, я буду тією вашою подругою, яка з села передає кабачки. Хоч би один вирос, нам поїсти. Всім привіт! Я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я в горах, це не зовсім гори, це таке хороше Прикарпаття, в гостях у Катерини і Дмитра, які рік тому придбали ось цю хатинку. Катя вже сиділа отак от з $1000. Ну давай, що ти там, думай. Я вперше записую підводку до того, як ми почали знімати, тому гадки не маю, про що ми будемо говорити, але сподіваюся, буде цікаво. Ну так давай, як ви докотились до такого життя? Дуже просто. Ми хотіли будинок під Києвом. Але щось пішло не так. Подивилась твоє інтерв'ю, така, може в гори. Відкриваю OLX, буквально за 2 дні я там продивлялась і знаходжу цю хату. Дзвоню Дімі, кажу, Діма, перевіряй ціну, бо я ж на роботі не можу подзвонити. Ну, якби у нас там розмова тривала, може, хвилину, може, 1,5. Я так коротко і по факту кажу, газ там є? Є. Кажу, вода є? Є. Кажу, в хаті жити можна? Каже, ну, поприбирати можна жити. Я такий, окей, все, тоді я вам передзвоню. Вішую трубку, дзвоню Каті, кажу, ну, якби газ є, вода є, в хаті жити можна. Кажу, в принципі, все. Типа така, Козівський район, окей, кажу, домовляйся на суботу, а це була середа. І у нас була одна лише хата на перегляд, ми більше і не шукали. Ну так, треба проїхати 650 кілометрів, щоб подивитися одну хатку. Ми такі, так. Да. Ми по фото просто подивились, ну, типа, норм. Ну, що ми хотіли отримати за $3000? Веранда – це зазвичай таке місце, де от вся хата зроблена, а веранду мені всі герої кажуть, ти тут не знімай. Насправді, ми в хаті дуже мало чого так зробили, прям. І мені здається, що веранда у нас найкраще зроблена. Але є один нюанс, ми не дошили вікно. Але, в принципі, тут дуже багато роботи, які зробив Діма сам, меблі своїми руками, тому тут можна зняти, є чим похвастатись. Оце, значить, у нас такий вішачок. Скільки ти казала його? Ми приблизну вартість порахували. 3 гривні. Да, десь 3 гривні вийшло. Тобто саморізи, оці, це у мене горіх, це з горіха. А це просто валялась якась дощечка. Вона була така дуже в якійсь фарбі, коротше, знаєш, страшненька. Я просто її відшліфував і вийшла отакий вішачок за 3 гривні. Ну, і це у нас просто були дошки. Це теж з дошок ми збили таку для взуття, бо взуття було всюди просто. Оце вікно. Було Вікно. І коли ми вже робили фасад хати, нам його замурували, але у нас зараз поки не доходять ручки, щоб його так доробити. Ще треба трошечки доробити. Ти згадала, що ти ще дивилась мої відео перед тим, як загуглити хати в горах, але загалом, я сподіваюся, це не тільки на основі мого відео рішення було прийнято. Розкажіть коротко про цей свій період перед переїздом, яким він був, чому ви все ж вирішили їхати з Києва в далеке село? Ну, в мене на початку війни я створила благодійний фонд, і він достатньо був потужний. Але знову-таки, я якихось зв'язків, впливових людей в оточенні не маю. Я звичайна дівчина, яка працювала в ІТ. Все працювала на ентузіазмі. І цей ентузіазм продовжувався десь років 2, поки я не отримала нервовий зрив. Тому що це супервідповідальність.
це багато коштів, і якби я працювала на фонді, при цьому відмовившись від своєї роботи, я просто з'їдала те, що в мене було там в якихось запасах. І коли це все закінчилось, вже настільки був нервовий зрив сильний, що я просто була вимушена звернутися там до психологів, психіатрів навіть, тому що, будучи коучем, НЛП, маючи дипломи, маючи клієнтів, я зрозуміла, що мені просто був потрібен спеціаліст, який би витягнув мене з цього стану, бо я настільки віддавалась волонтерству, що я не бачила свого власного життя. І до теми психологів хочу порекомендувати платформу перевірених психотерапевтів «Розмова». Це місце, де кожен може знайти свого психолога за цінностями. Там зібрані фахівці з досвідом, з перевіреними дипломами. Ви можете задати свої параметри з пошуку по бюджету, по запиту, і вони порекомендують вам спеціалістів, які підходять саме вам. А за промокодом Іванка20 ви отримаєте знижку 20% на першу сесію. Мене трошки вивели з цього стану, і Діма зробив мені пропозицію. Ми на той час зустрічались місяців 9, напевно. Другий не почався. Да, ми зустрічалися місяців 9, він зробив пропозицію. І так як наступний рік мав бути високосним, то ми вирішили зробити 23 грудня це весілля. От, ми зіграли весілля і, в принципі, потім ми такі, ну все, ми родина, нам потрібна своя хата. Це наш коридор. І насправді він у нас зроблений з того, що було в хаті. В принципі, все, що ви тут бачите, це все було в хаті. На ділянці. Не будемо казати На прямо в хаті. да. Да. Валялось по ділянці. Наприклад, оце я дуже хотіла, щоб Діма був гуцул, і я йому в перший же свій косівський базар взяла і купила таку шляпу. Ну, дивіться, хіба він не справжній гуцул? Йо. Класно. Ну, от, насправді ми дуже багато ідей, як з Пінтереста беремо, так і з твоїх героїв. Наприклад, там був одні герої, які зробили стіну спогадів. Звісно ж, ми її злизали. Ось. Насправді ми тут тільки пофарбували. У нас є люстра, ми досі її міняємо. Лампочка, да, тут така теж у нас креативна. Да, ну, міняємо. І двері тільки зашкурили, ми їх думали доробити до кінця і тут зробити під дерево, але тут 10 шарів радянської фарби, яку не бере ні фен, ні змивач фарби, ні болгарка, нічого, тому поки воно чекає якогось рішення. А двері відносно гарні, особливо з цієї сторони. Це, да, це якась, як вона називається? Це серветка була, ми її приклеїли. Ну, і тут да. серветку приклеїли. Все. Багато хто знайшов свою хату. От люди розповідають, вони приїжджають і почувають себе в цьому місці вдома. Бо ти їдеш дивитись нову хату якоюсь незрозумілою дорогою. Дороги нема. Вона видається дуже довгою зазвичай перший раз. Ви приїжджаєте, тут ніхто не жив. Як ви себе тут відчули? От ви приїхали сюди. Ще коло горіха я почала кричати, мені все подобається, це моя хата. Ну, у Каті все просто. У мене трохи було складніше, тому що я приїхав, спочатку ми поки йшли до будинку, я вже дивився, чи можна тут взагалі, теоретично зробити дорогу. Тобто це був перший момент, я побачив, що в принципі, якщо трохи вкластись, то дорогу реально зробити. Далі, коли ми сюди прийшли, я оглянув хату по фасаду, оглянув, чи є там якісь дірки, чи вона зміщена, не зміщена, тобто чи є сенс її відновлювати. Тому що буває такі хати, що просто немає сенсу нічого там робити. А купити просто ділянку, щоб потім ще тут провести, 3 літа, щоб це все розібрати, це теж така собі історія. Але потім уже, коли, знаєш, я собі збирав всі плюси і мінуси, у мене, знаєш, просто, всплила ціна $3000. І я такий, в принципі, з урахуванням, що тут є газ, тут є світло, будинок відносно не старий, тобто йому десь біля 40 років. Тобто це не сторічна хата, йому реально десь біля 40 років.
І, в принципі, локація. Тобто я розумію, що ми знаходимося прямо на самій межі. Тобто нам що до Франківська їхати однаково, що до Говерли. Типа, ми можемо як в місто поїхати, нам там година займе часу, півтори. Так само і десь в саму гущу Карпат. От. І тому якби ми зважили всі плюси-мінуси. Я кажу, ну однозначно, що треба брати. Поки Діма зважував, я вже давала аванс. Катя вже сиділа отак от з $1000. Ну давай, що ти там думай. Це саме багатостраждальне приміщення. Воно зайняло найбільше часу. Ми вас Це- запрошуємо до нашої святині. Єдина кімната, де рівні стіни. Да, рівні стіни – це таке найбільш довготривале, таке вистраждане приміщення, яке, робилось так важко і довго. От, але, в принципі, вже зробилось. Тобто, тут був просто така комора була, в якій лежала всяка всячина. Плюс тут вихід на стріху. Його треба буде ще переносити, але це вже потім. Тобто тут була просто дерев'яна підлога і такі самі от глиняні стіни. Я зірвав підлогу. Під підлогою, це я не знаю, десь, напевно, було от стільки просто простору. І потім просто земля. Зацементували все, зробили підлогу, поклали плитку. З цим трапом я не мучився теж десь, я ніколи цим не займався. Це злив. Душовий трап. У нас тут у нас було приміщення 3,3 метри квадратних, але коли ми вирівняли, залишилось 2,5. І нам просто душовий цей піддон не було куди ставити. І ми вирішили, що ми зробимо такий злив з коситі. І все, щоб зберегти якесь там мінімальне приміщення. От, звісно, це все в стадії недороблено, воно чекає свого найкращого часу, особливо це, тому що тут взагалі 1,60 м були двері. Да, десь такі, типу. І Діма постійно ці поклони робив, постійно Я промахувався. Поки робився тут ремонт, навіть не ремонт, поки ми будували цю кімнату, я не знаю, скільки разів я вдарився головою, і просто в якийсь момент, я вже десь, я не знаю, це була 1 година ночі, я заносив сюди відро з цементом, вдаряюсь головою і кажу, все, байка. І я, беру лом і починаю це все отак от крушити, ламати. У Каті десь є відео, це коли в мене просто, знаєш, зірвало. Ну і тут дуже добре видно, який у нас тут перепад стін, ну якщо так подивитися, ну тут гірше, от так от. Ми ще не доробили це всю історію. Ну сюди я не знаю, ще напевно з 10 мішків треба. І тут не можна зробити, ми хочемо залишити цю автентику, криві стіни, воно нам подобається, особливо такий тип штукатурки, він називається піскування. А двері тут плануються якісь Так. надійніші? Тобто, в принципі, арка вже зроблена, тобто треба лише двері купити, в принципі, встановити, тобто тут залишилось трошки. Отут має бути умивальник, така типу дерев'яна стільниця, тут гарний такий з каменю умивальник. Ну, якщо у вас гарна фантазія, фантазуйте, бо це ще буде не скоро. От, наприклад, оця от бочка, вона Бог знає де стояла, я просто вшила вкладиш, і зараз це корзина для прання. Діма, ти сказав, ти так подивився на хату. В тебе був якийсь досвід раніше з хатами, де ти жив, де ти народився? Звідки у тебе знання про те, як має виглядати хата нормальна? Ну, я жив і народився в Києві, вже в 3-му поколінні. Будинку у мене ніколи свого не було. Ми десь років, напевно, 15 тому їздили постійно за грибами. І ми за грибами їздили в Іванківський район. Купили там собі таку, як дачку, по суті, суто для грибів. От, і, в принципі, коли ми туди літом приїжджали, тобто я щось, знаєш, і пилою робив, і десь щось сокирою підроблював. І, в принципі, я, незважаючи на те, що я киянин в 3-му поколінні, я ріс прямо біля лісу на площі Шевченка. І виходить, що у мене все дитинство, це ж не як зараз, да, що ти сидиш за комп'ютером чи в телефоні. Тоді
які розваги були? Зранку встав, взяв велик і поїхав в ліс десь. І нас не було просто днями. От. Я ще хотіла запитати про роботу. Власне, ти сказала, що ти проста айтішниця. Колись була. Дім, а де ти працюєш, чим займаєшся? Я працюю в великій мережі АЗС, я працюю в техпідтримці. Тобто виходить, що принцип такий, що коли на заправці відбувається якийсь збій саме в програмі, оператор, який стоїть на заправці, дзвонить на гарячу лінію, попадає до мене. Сюди. Да, попадає до мене, я відповідаю, вирішую питання або віддалено. Якщо зв'язку з заправкою немає, я кажу, що їм треба зробити, скажімо так, своїми ручками. Тобто всліпу веду їх по заправці і кажу, що їм треба зробити, щоб відновити зв'язок з заправкою. Після того, як відновлюється зв'язок з заправкою, в принципі, там 90% випадків все вирішується віддалено. І так, запрошуємо вас на нашу кухню. Тепла кімната. Вона містить тут майже всі речі, які були до нас, окрім холодильника і вже дивана. Того, що тут було, наприклад, цей стіл. Тобто цей стіл, він нам дуже сподобався, тому що він настільки, знаєш, крутий і автентичний, і він дуже круто сюди вписався. Тобто, по суті, що болгарочка, диск, зачухали, зашкурили, трошки лаком вскрили, ручки були відламані. 8 гривень. Да, 8 гривень з Китаю приїхали, але вони так круто сюди вписались. От. Стільці Катя робила, розказуй, що ти з ними робила. Пофарбували, і в принципі рік вони нам слугують, і навіть якщо є такі потертості, воно нам дуже подобається. Стільці максимально, знову-таки, з нашим косівським килимом співпадають. Тому, коли Діма казав, чому бордові подушки, я казала, почекай, все буде гарно. Ні, вписались круто. Приїжджала до нас подруга, яка художник, і в нас ось тут же йде металева основа, і вона просто постійно на білому давала таку іржу. І я кажу, замалюй мені її деревом. І так з'явилось дерево, і так з'явилися ці малюночки. Основне джерело нашого тепла тут, тому що у нас сюди заходить газова форсунка, тобто можна газом палити. Вдень ми палимо дровами, а на ніч ми залишаємо маленький вогник. Ну, ми залишаємо, якщо у нас хтось залишається ночувати. Якщо ніхто не залишається, то ми до ранку. Тому тут зранку така прохолода і свіжість. Це в саму топку поступає газ і Ось. там горить? Ось, так. Да. Там от є. Да. Да. І із-за цього із-за того, що ця пічка орієнтована під газ, в неї немає таких довгих шляхів, як у правильної печі. І повітря тут ніде не залишається. Воно просто йде все в трубу. Тому ми палимо, все йде в трубу. Принцип який? Що нагрівається оця бляха, і поки вона гаряча, йде тепло. Як тільки, чому у нас тут тримається гарно наша гумова фарба, всі малюнки і так далі? Тому що воно все йде в трубу. А це був намисник. От, він такий синій стрьомний був, і його вже так винесли кудись там подалі, щоб ніхто, не дай Бог, його не знайшов. В пилюці, в грязюці, коротше. Да, потім Катя його витягнула, сказала, мені це треба. І просто понесла його болгаркою шкурити і фарбувати. От, і потім Діма такий, мені треба бар. 4 стовпи переїзду в село. Світло, вода, дорога і інтернет. Розказуйте. Перше, що тут з'явилось, інтернет. Тому що ми ще не переїхали, а інтернет уже прокладали. Ну, ми звернулись до Наталі, це та, що нам продала хату. Вона набрала цього Івана, каже, що треба людям інтернет провести. Він такий, окей. Спочатку приїхав, подивився, каже, в Свічі немає вже вільних місць, треба тягнути лінію, десь 2 кілометри. Ми такі, хоч 2, хоч 10, нам без різниці, нам треба інтернет. Він каже, це буде мінімум 2 тижні. Я кажу, ми готові чекати. Але нам важливо було, щоб ми, коли вже приїдемо сюди, скажімо так, з речами,
то нам потрібен інтернет як вода, тому що я працюю віддалено і мені потрібно, щоб 24 години у мене був стабільний інтернет, типу без перебіїв, тому що зв'язку мобільного тут немає, я не можу переключитись на мобільний інтернет. І 2 тижні з трактором через поля нам цей кабель тягнули. Це оптоволокно. І скільки обійшлося це все Оптоволокно. вести? Скільки? 3? 400. 400. Це, в принципі, дуже-дуже адекватна ціна. Тому що я знаю, що люди платять по 50 і по 60 тисяч. Окей, далі. Світло. Світло, в принципі, було, але нам сказали як, що там просто пробки поміняти і все буде чітко. Я кажу, окей. Я в Києві ще купив пробки такі, типу, полуавтомат. Кнопку нажимаєш, воно, якщо вибиває, потім знов кнопку нажимаєш. Приїхали сюди, першим ділом я викручую. Тут якраз дощ такий був, темно, вже нічого не видно. Я кажу, зараз я ночі. все зроблю. Ті пробки викрутив, нові вкрутив, чик-чик, бабам, все, світло є. Кажу, все, бачиш, класно працює. Я буквально вкрутив пробки, кажу, дівчат тут типу, трошки прибирають, ми пішли за речами. Ідемо, бачу, в хаті світло не горить. Стоїть свічка якась біля вікна. Я кажу, я не зрозумів, де світло. Заходжу, кажу, а чого ви в темряві сидите? Кажуть, вибиває. Я включаю, вибиває, включаю, вибиває. А потім на наступний день я, в принципі, розібрався, чому коротило, де коротило, це все відрізав, прокинув новий кабель, все, світло з'явилось, якби щотчик новий стоїть, проблем з цим не було. Єдина проблема в тому, що до нас заходить одна фаза всього, і плюс треба, перероблювати вхід світла в будинок, тому що там просто, я не знаю, я навіть на в ванній кімнаті, це наша витяжка, от я туди провода закладав товстіші, ніж у нас заходять в будинок. Я не знаю, як воно це все працює. По електриці ще є питання, але в принципі все, що нам треба, зараз все працює. Тобто пральна машинка, бойлер, насосна станція, ноутбуки, безперебійники, все це працює. Кухня, значить, оця плита стояла в літній кухні, те, що я розказала, що ми її просто запшикали з балончика, і вона от нам вже слугує більше року. Не зовсім, звісно, від інстаграмний, але вже який маємо. Оцей стіл, це був типу святковий стіл. Він стояв в холодній кімнаті, і звісно, що тут за ним збиралася родина. Але він нам дуже підходив під стільницю. І ось так у нас з'явилось. Я так сам просто взяв у сусіда цей електролобзик. Ми купили цю мийку. Я просто лобзиком вирізав під неї тут дірку, поставив. І комунікації всі вивів. У нас виходить під нами якраз цей пільниця. Да. Перше, що тут з'явилось, це холодна вода, тільки холодна. Підключили такий проточний рукомийник. Водонагрівач. Да, водонагрівач, проточник. І я не знаю, я думав, що Катя цю стіну проб'є просто. Тому що така довольна була, така щаслива, що у нас вода в хаті. При тому, що злив у нас був просто у відро. У відра, бо просто я така мию посуд і така шторкою відсунула, така подивилася, ага, от де відро повне, треба переставити в інше. Я навіть знала вже, скільки тарілок треба помити, щоб поміняти сифон, поставити в інше відро. А ось ці полички я побачила в тебе десь мільком на відео, в кіно і мазанка, і я така, я хочу. Я зробила просто скрін і ходила за Дімою, так от, я хочу. Найбільша епопея це була у нас з робочою стінкою, тому що мені прийшла геніальна ідея. Діма мені напиляв таких кругляшків. Суть в тому, що я тут все це приклеїла на рідкі цвяхи, так? І вже почала там замазувати між швами, там поїхала на виробництво, взяла тут тирсу, мішала тут з клеєм, все інше. І, я приклеїла, і потім воно мені все так впала ця вся стіна. І я така, не вийшло. І просто взяли ці панелі, приклеїли. Я трошки там маленькими цвяшками прибив, тому що все-таки вона на клейкій основі, а це
якби глина звичайна, Ну, тому пофарбована. що у нас же ця є. І плюс вона фактурна, тому на ній так не дуже тримається, але на маленькі гвіздочки зробили і все чітко. Кать, а у тебе який досвід із селом? Я народилася недалеко від міста Чернігова. В мене бабуся жила в селі. І, в принципі, мої батьки жили в селі. Але в 9 років їх не стало, і ми переїхали в Чернігів. Бабуся ще жила, і, звісно, я до неї там приїжджала, щось робила. Але я була настільки мала і недосвідчена, що в мене знання тільки такі поверхневі. Але дещось і пам'ятаю. Саме цікаве, коли я тут намагалася свої знання якось застосувати, я така кажу: Дім, ти нічого не знаєш, як має то бути сіно. Я кажу, я зараз складу купу. Я починаю складати ту купу, вона просто починає роз'їжджатися в різні сторони. Я йду до сусіда і кажу: слухайте, допоможіть мені зібрати то сіно. Він приходить, показує, як потрібно, і потім він починає щось говорити, а ми стоїмо з Дімою, взагалі нічого не розуміємо. Ми просто кліпаємо, подаємо йому попити і такі: так. Ви приїхали, ви родом з Києва, з Чернігова, і люди часто бояться, що їх не приймуть в місцеву громаду. Ви абсолютно з іншої частини України сюди приїхали. Які у вас стосунки з місцевими, з сусідами? Я можу з повною впевненістю заявити, що ми інтегрувалися. В нас це відбулося доволі швидко, тому що ми, по-перше, у нас була толока, а ми ходимо на толоки, ми допомагаємо людям, люди нам допомагають. Ми не вдіваємо ніяку корону на голову, ми поважаємо їх традиції, їх культуру, їх мову, самі вже говоримо. Я би сказав не мову, а скоріш говірку. Говірку, да. Місцева говірка, так. Тому, в принципі, у нас тут є вже таке коло сусідів, знайомих, тут навколо нас ми вже створили таке своє ком'юніті. Коротше, Діма, в Комфі були класні ціни, і я трошки наклацала і зробила тобі подарунок. Це, може, ти мені цю купила? Sony PlayStation? Ні. Ні? Ні. А на що тоді очі зав'язувала? Та-дам! Чого собі? Ну, клас, правда? Суть в тому, що ми такі, коли купували, нам кажуть 60 соток. Ми надивилися відео, що таке 60 соток. Люди мають по гектару, по 2. Ну, що таке 60 соток? Приїхали ми сюди в червні, а трава виросла, бо газдів не було. А у нас ми взагалі не підготовлені. Ми просто пішли вже до наших родичів, взяли косу. Діма її взагалі перший раз в руках тримав. А родичі – це ті люди, які продали нам хату, тому що тут вони за нас вже несуть відповідальність. Тобто, якщо там когось щось не влаштовує, як ми газдуємо, ідуть і їм жаліються. А вони дзвонять нам і кажуть: слухайте, тут є питаннячко. Це міні-пила. Ми ж приїхали взагалі міські, ми не знали, що тут потрібно обрізати дерева. І коли ми побачили, що дерева просто висять уже сухі гілки, то ми там палками збивали їх, потім Діма зі старою якоюсь пилою поліз на те дерево. Вона висить, та пила. Старою пилою почав їх там пиляти, і ми зрозуміли, що нам просто вкрай необхідна міні-пила. Треба захищати очі, ти зараз будеш різати, щоб нічого не потрапило тобі. Ну, бо в мене бачиш, скільки зморшок на обличчі? Ні. Це чому? Тому що в мене окулярів не було. Ні, тому що ти старий вже. Оде, гімнючка. Така маленька штука, а такі, гілки рубає. При тому, що, ну подивись, яка вона маленька, легенька, типу на акумуляторі, заліз собі і рубаєш. Дивились різні обзори, і там якийсь обзорчик прям такий: ой, вона взагалі така легенька. А тут виходить, що, знаєш, вона легенька ззаду, а от спереду така вагу має.
Але це типу, для нашої місцевості якраз топчик, тому що вона буде нормально прижиматись до землі. Бо у нас, знаєш, типу, в основному такі беруть, коли у людей прям ідеальний газончик, такий, знаєш, пухнаста травичка. А у нас там прям такий треш-трешовий, знаєш. Зараз я вибираю режими. Бо зараз всі мокрі будемо. Став і тікай. Ми звикли, що комфі – це number one з техніки та гаджетів, але не всі здогадуються, що до цих гаджетів входить все для догляду за садом, газоном, полив, оприскування, газонокосарки, пилки на будь-який бюджет, на різний смак. Все можна знайти там. Більш ніж 110 магазинів по всій Україні, онлайн, на сайті, в застосунку. І багато чого можна замовити з доставкою за 1 гривню. Там класні бренди, постійно оновлюваний асортимент і можна обрати все потрібне на будь-який бюджет. Тим паче зараз діють сезонні знижки до мінус 50%. Ідемо, я тобі покажу свята святих мого чоловіка. Тут він зберігає весь свій інструмент. Ми також тут поступово доводимо все до ладу. Зробити цукерку дуже складно, коли в тебе ще багато роботи по хаті і повсюди, але, в принципі, тут він зберігає всі свої іграшки, так? Для того, щоб не було взимку такої ситуації, коли ти сюди заходиш, тобі щось треба покрутити, а у тебе пальчики не згинаються від морозу, я поставив сюди буржуйку. Буквально 2 години. Це приміщення нагрівається, ти можеш спокійно навіть куртку скинути і в комфорті, в теплі собі щось зробити. Тому це, я вважаю, що буржуйка вона прям зробила це місце реально затишним і корисним не тільки в літі, а ще й в зимі. Вода. Ми приїхали... Водою. Ми приїхали, зазираємо в криницю, води доста. Супер. Ми приїхали, почали все мити, витягуємо, і нам кажуть, треба криницю почистити. Ми якраз оце вже наш друг приходить, чистить криницю, і вода не набирається. День не набирається, 2 не набирається. Ми ходимо в потік. Калюшка десь там була на дні. Ходимо в потік, тягаємо цю воду. І суть в тому, що він каже, у вас це підшкірна вода. Зараз посуха, і води у вас не буде. Треба копати нову криницю на джерелі. Зразу попереджу всі питання. Чому не скважина? Тому що у нас такий ґрунт, який замулює насос, і він просто поглинається цією скважиною. Чому ми не викликали машину, яка приїхала би за 1 день нам викрутила ці кільця, поставила? Тому що у нас немає під'їзду до хати. Тому що нема дороги. Тому ми копали все вручну, по-хардовому. На 2-й день копання криниці я зламав собі пальця. При тому, що це відбулося настільки тупо, я не знаю, я за своє життя, за свої 36 років ніколи нічого не ламав. При тому, що дитинство я провів так, що коли я приходив додому живий, мама казала, ну і добре. А тут ми копаємо криницю і виходить, що принцип який? Цей Володя, наш друг, він просто кругом отак от іде і закопує все глибше і глибше. Але ж треба якось ту глину діставати звідти. Тобто поки ми не поставили ще, там спеціальна така приспособа ставиться, якою ти вже викручуєш ту глину, поки ми її не ставили, я витягував вручну це відро. Просто звичайний трос, зачепили, я витягнув, висипав, опустив. І от я просто стою, витягую отак от трос. Я не знаю, в мене походу просто коли одною рукою я тягнув, трос був натягнутий, я коли перехватував, скоріш за все, у мене просто палець був рівний. І я от в цей натягнутий трос пальцем, і такий хруст був. Я такий, я ж треба тримати, розумієш, бо там людина знизу, я ж не відпущу. Я вже, скажімо так, з поломаним пальцем, все-таки перехватив, витягнув то відро, потім просто мовчки спустив туди драбину, кажу, Володя, ми вже на сьогодні накопали, кажу, виходи. Він такий,
добре, вилазить. Дивиться на мою руку. А здавалось таке, ніби, знаєш, кістка просто вискочила. Він каже, та ти просто вибив, типу, треба вправити назад. Я кажу, та як я вправлю? Він каже, все буде. Кладе дошку якусь, каже, клади руку на дошку і зверху отак кулаком нормально приклади, там, де у тебе оце, типу, ну, пухи цей. Каже, воно зараз на місце стане. Я раз приклався, другий раз приклався, кажу, ні, Володь, не стає, кажу, і щось мені так боляче. Він такий каже, ну не знаю. Я кажу, я напевно в травмпункт з'їжджу. Це був перший перелом в моєму житті на другому кільці, тому мені криниця обійшлась зламаним пальцем. Але я все одно потім в гіпсі продовжував викручувати, правда, вже одною рукою. Скільки часу ви купали цю криницю? 9 днів. 9 робочих днів. Ви ж не забувайте, що коли кажуть тут 9 днів, то це треба Це може бути тиждень і 2. Ну, Ні, це може бути тиждень не може бути. 2 і 3 тижні. І 2 і 3 тижні. Веселіше було, коли котили оці рури, кільця. Знову таки, доставки немає. Ми доставляли там зверху до сусідів. Ми раділи, що це посуха, тому що туди змогла під'їхати машина. І потім тросами люди спускали ці кільця. Тобто один день ми тільки спускали ці кільця сюди в долину до нас. Одне кільце важить десь 450 кілограмів. І схил отакий от. Так, запрошуємо вас в нашу спальню. Це називається холодна кімната, і вона дійсно холодна, що влітку, що взимку. І саме перше, що в цій кімнаті з'явилося, це ось ця люстра. Вона взагалі не світить, але вона антуражна. Вона мені не подобалась, не подобається, бо я включаю світло, а нічого не міняється. Я відкриваю шафу, намагаюся знайти футболку, включаю світло, а там фонариком треба світити, щоб щось побачити. Ну, насправді ми робимо тут це бюджетно, тому що, наприклад, коли я сюди переїхала, я намагалася транслювати людям, що можна жити в будь-яких умовах, робити затишок за дуже малі кошти. Штори, тюлі – це з секонду. Люстра з OLX – 200 гривень. Плед на барахолці. Пес з Тіндера подарували. Шукала Підкидиш. чоловіка, а знайшла пса. Ну, таке теж буває. А чоловіка не знайшла? Ну ти вже був другий просто після Сантоса. Коротше, і я, і собака з Тіндера. Така реклама. Да. Далі, ота от лампа торшер, це теж з OLX. Да. Да. Килим це тут був, тому що ми знаходимося Але на стіні. Да. Нюанс. В першу чергу ми знаходимося просто в хаті Ткачевих. Тут немає такого, що знають хати по адресам. Тут знають хати по виду діяльності або по прізвиськам господарів. От ми знаходимося в Ткачевій хаті, тому що тут ткали багато килимів. І ось оцей килим косівський, він прям робився саме тут, в цій хаті, і ми його дуже так зберігаємо. Шафи, да. Ну, тобто шафи, вони, які тут були, так і залишились, вони в нас трошки не закриваються. Але це теж так треба. Я їх пофарбувала, ми вже більше року ними користуємось взагалі. Фарба не знялась нічого, можна перефарбовувати. І свій функціонал, типу, на 100% речі там лежать і нікуди не діваються. Єдине, що ми купили, і відносно нещодавно, це стіл. Тому що це наше робоче місце. Ми тут проводимо дуже-дуже багато часу. У нас тут стояла стара швейна машинка замість столу. Це було дуже класно, автентично взагалі так. Але коліни, спина. Колінками постійно впирався в цей стіл, а я працюю 24 години, тобто мені треба, ну, як мінімум, там, до вечора сидіти, тобто там з 9 ранку до 12 ночі. І коли ти сидиш за швейною машинкою, то це, ну... І не шиєш. І не шиєш при цьому, да, то це такий собі варіант. Тут конвектор стоїть газовий. Він нам дістався, якби... У спадок? Да, у спадок. Він тут уже був. Я з ним взагалі нічого не робив. Єдине, що ми його дуже довго не могли запалити. Я його там покрутив, пошаманив, при тому, що я конвектор газовий перший раз в житті бачив. Але якось я його запалив, і, в принципі, я його більше не вимикав ні разу до весни. От, це весною ми його виключили, і, в принципі, все. Потім, що там, полички, це те саме.
Вони валялись спочатку були якісь на кухні. дошки. Так, валялись якісь дошки, просто зробили з дошок такі полички і теж, в принципі, все розмістили. Бо на початку все або на підлозі лежало, або ще десь. Коротше, от якось так. Підлога – це наша біль, тому що коли ми приїхали, у нас, звісно, знову-таки повторюсь, що у нас грошей було прям досить так мінімально. І у нас тут лежали палети і ватні матраси. І це було просто супер. Але коли прийшла зима, у нас просто тут, от можете, дай покажу. Так я покажу зараз, дивись. Ось, дивіться, які, ну просто тут щілини. Мало того, щілини, ось ця У нас є дощечка, заначка. да, типа піднімається. Не тільки вона одна. Ну, да. Опа. А тут у нас що? Правильно, земля. Я не знаю, що вони тут колись ховали. Я тут нічого не знайшов. Але звідти взимку дує таким холодним, то це просто капець. І нам просто настільки було холодно взимку тут спати. Ну, ми ж майже на підлозі, що там одна палета і ватні матраси. І тому ми вже не витримали і під Новий рік взяли собі Ліжко. А з підлогою плануєте змінювати якось? Ми плануємо, але я спочатку думав її зірвати, залити тут підлогу нормально з бетону. Ну, от, і покласти вже в якийсь там, не знаю, паркет, щось такого плану. Але я просто розумію, що для того, щоб тут залити, це треба десь 2 бетономішалки, а вони сюди не доїдуть. І у нас ще лишилось питання дороги. Дороги в селі немає як такової. У нас є один відрізок, щоб ми просто не забували, як виглядає асфальт, і то люди самі скинулись і там проклали цей відрізок. Все інше – це просто грейдери, трошки підшутровують. В тому році, мені здається, що не було, тому що стан доріг був гірший. В цьому вже трошки краще і під'їзду до хати немає. Але знову-таки, я вже, дякуючи Фейсбуку, соціальним мережам, трошки така стала відома в селі. Я просто напряму знову в цю ж ОТГ, бідна, нещасна, іду і кажу, що ми маємо право на під'їзд до нашої земельної ділянки, до хати. І, звісно, вони сказали, окей, без питань, тобто там не було такого, що в нас немає грошей, ви там щось... Ні, вони сказали, окей, без питань. І дійсно вони приїхали, відправили сюди комісію, все продивилися і кажуть, що да, ми вам зробимо дорогу. Плюс в цьому році нам на руку грає те, що в цьому році 100 років від дня народження чи смерті Володимира Патріарха, який народився в цьому селі, є музей, буде пам'ятник, і там трошечки щось дали на дорогу. Тому, відповідно, вже зараз трохи краще їздити по цій дорозі, але, звісно, до перших дощів. А до хати вже почали робити нам дорогу, ми в це, правда, не віримо. Сьогодні, так. День. Ого, автопілот. Працює автопілот. Коли ми сюди переїхали, тут же ж проблема була в тому, що не було дороги, ну, не було під'їзду до будинку прямого. А приїхали ми, якщо, напевно, не видно, там, на Тігуані. Як виявилось, він для цієї місцевості дуже низенький і, в принципі, нікуди не їде, туди, куди нам треба. Оце тільки в таку суху погоду. Тому було прийнято рішення купити машину більш підходящу для цієї місцевості. Подивились різні варіанти. Я просто колись у мене була Нива, я десь плюс-мінус рік на ній їздив. От, тому я знаю, що це за машина і куди вона. І вона їде туди, куди тобі треба. От. І нам саме така машина і треба була. Шукали якийсь варіант недорогий, тому що, знаєш, це той варіант, коли у тебе немає грошей на квадроцикл, то ти шукаєш Ниву. От. Знайшли цей варіант за 1500 вона продавалась. Приїхали, я її подивився. Як завжди, кажу, нюанси тут. Кажу, коротше, нюансів купа, і ми зразу поїхали. Потім я йому перезвонив, кажу, ну, даю 1200, якщо хочеш, типу, ми забираємо. Він такий, типу, 1200. Щось думав, каже, ну добре, типу, ви перші були, забирайте. Ми зразу, а я якраз біля нього вже стояв на повороті. Я знав, що він згодиться. Тільки зразу повернули, я
заплатили, забрали цю машину, я сів, дивлюсь, їду, спідометр не працює. Значить, цей показник палива там такий, знаєш, приблизний. Тобто я їхав, воно мені показувало десь півбаку, тому що десь я, походу, їхав кривенько. Виїжджаю на рівну дорогу, він показує майже 0. І я їду, я не розумію, скільки бензину. Заїхали, заправив там 20 літрів, дивлюсь, майже повний показує. І потім знову їдеш по горам, і цей показчик то 0, то повний. От, коротше, така штука прикольна. Ремонтувати ти і сам ремонтуєш? Сам ремонтую, так. Оце ж не працював спідометр. Я поміняв там тросик, і там ще одна шестереночка була. Коротше, все, що треба, я все роблю сам. Єдине, що я не можу сам зробити, це якісь зварювальні роботи, або якийсь серйозний ремонт типу там мотору або коробки. Тому що там треба якесь відповідне обладнання, якого в мене немає, на жаль. Що ви тут найбільше любите? Гори, гриби. В принципі, ми, напевно, задля гір і переїхали, щоб бути поближче до них. Не в самих горах, звісно, але дуже-дуже близько. Тобто, Але за $3000. Але за $3000 і дуже-дуже близько. Коли ми рахували, я така кажу: Діма, дивись, середня вартість того, що там, наприклад, тиждень пожити в Карпатах, зняти будиночок, це буде обходитись 28 тисяч. Якщо так повноцінно, нормально. Я кажу: як ти думаєш, за скільки тижнів ми окупимо цей будинок? А до речі, загалом по фінансах, може в відсотковому якомусь співвідношенні чи окремими категоріями, що найдорожчим стало? У мене просто є теорія, що будинок – це не найдорожче. Ванна кімната, напевно. Да, ванна кімната. І підвод води. При тому, що багато чого робили своїми руками, своїми силами. Тобто криницю так, ми знову ж таки сумісними силами. Я коли зламав палець, я попросив ще сусіда, і він з мене грошей не брав. Але потім, коли він копав, я там більше місяця копав з ним, відпрацьовував. Хоча тут ми копали 9 днів, а там місяць. Але все одно, тут один одному треба допомагати. Щось я від теми від'їхав. Я розкажу по грошам. Криниця нам стала в $1500, ванна кімната нам стала 2-2,5 в середньому. І, в принципі, ми вже вийшли на те, що маємо вже $4000. Додамо сюди заміну вікон і фасад ще $1000. В перший місяць ми на якусь дрібітень $1000. Тобто це якісь фарби, там якісь дрібниці, тому що ми нічого не брали з київських квартир, ми приїхали просто з нашими речами. А що ти можеш взяти з київської квартири, що пригодиться тут? Наприклад, Ліжко. Косарки у мене не було в квартирі, бензопили теж не було. Це наша літня кухня. Скільки їй років, невідомо, тому що вона ще була до нашої хати. Бо напроти літньої кухні стояла інша хата, яку розвалили, побудували вже нашу основну. А це літня кухня. Тут супер низький прохід, тому тут кланятись всім обов'язково. Мені не обов'язково. Майже. Так, про літню кухню. Ми її насправді дуже хотіли зберегти і залишити, але вона з'їжджає вниз в долину, і тут дуже низька стеля. Реально, низька стеля. Але тут є оцей космічний корабель, це піч. Ми в ній вже, до речі, раз готували. Але знову-таки, із-за того, що кухня рухається, піч рухається, і вона починає розвалюватись. І це якби така основна проблема цієї будівлі, а щоб укріпити її, знову-таки повертаємося до проблеми дороги. Значить, ця літня кухня у нас як така літня резиденція. Тут може працювати мій чоловік. Пам'ятаєте стіл, про який ми вам розказували? Це приблизно виглядало ось так. Тобто мені ще більш-менш, я ставила так ноги і могла їх тренувати, бо воно крутиться. А от Діма вже не поміщався сюди. Одне вікно там вибито. Залишилось одне вціліле. Що ще? Це наш бутель, ми тут робили перше вино.
І ліжко. Ліжко теж від попередніх власників. Ми почистили матрас і залишили цей самий от ліжник, який тут був. Він прям дуже подобається. І ліжко досить таке зручне. Тут гості сплять просто в атмосфері природи, лісу, Гуцульщини. І дуже додає аромату ось цей віник, тому що ми робимо ці віники, бо у нас там є ще типу а-ля баня, просто маленьке приміщення з грубкою, де ми милися перші півроку. І там можна було навіть з віником попаритись. От, знову таки, улюблений секонд-хенд штори в стилі бохо. Це мій ремінь був, якийсь патик просто знайшли. І ми вже підготували ось інший патик. Тут теж буде шторка. Я її ще не пошила, буде ще шторка тут. І, в принципі, тут гості можуть залишатися, тобто у нас може залишатися до 3 осіб. А насправді цей будиночок ще й розділяють з нашими гостями Асті і Рокі. Це наші 2 собаки, яких ми врятували, коли були в Шордині. Асті ми взяли спочатку, а у Рокі були пошкоджені лапки. Ми взяли його на реабілітацію. Ми його реабілітували, возили по клінікам, але в селі все-таки немає тих можливостей, тих клінік, які б допомогли йому ходити. Він ходить у нас як креветка, але від цього він не менш щасливий. І згодом нам треба буде купити йому візочок, коли йому буде рік, і він остаточно виросте. Як тут з вивозом сміття? Значить, десь років 5 тому тут було організовано вивіз сміття. Але, знову-таки, проблема доріг, і машини не можуть прямо під'їхати під кожну хату і вивезти, тому що це пагорби, навіть гори, я би сказала. І, відповідно, сюди до нас не хотіли їхати, тому що кажуть, що там мало людей, погана дорога. Я кажу, окей, я беру чоловіка, тому що він власник хати. Ми їдемо прямо зразу на місцеву ОТГ і кажемо, скільки потрібно мати контрактів для того, щоб у нас вивозили сміття саме з цієї точки. Вони кажуть, мінімум потрібно там 3-4. Я кажу, окей, я йду по сусідам, беру сусідок і просто їх прямиком везу в сільраду на заключення договору. От, я така кажу, тим паче вони хотіли, але із-за того, що обіцяли і не приїжджали, вони вже втратили віру. І тому я так взяла на себе роль організатора. І ми такі, боже, на тих конях, ті мішки, веземо, не знаємо, приїде чи не приїде. Сусіди вже теж звезли туди сміття. І я просто цьому пану Івану кожну годину, ви точно приїдете, ви точно приїдете. А ще, як назло, в суботу, коли мали забирати, він запізнювався дуже сильно. І я йому просто, ви пам'ятаєте, куди їхати? Ви знаєте, яка це вулиця? Він просто десь, здається, на 5-й чи 6-й раз перестав брати трубку. І Катя така, дзвони ти. Я кажу, я не буду людину задовбувати. Кажу, поки день не закінчився, у нього є час. Кажу, що ти від нього хочеш? Така, ні, нам треба, така відповідальність. Ми поїхали, його зустріли в тій точці, в якій він знав. В супроводі нас він доїхав до нашого сміття. Бо пані Катерина настільки переживала, що мені довелось порожняком з'їздити в село 4 рази. Я просто туди їхав, дзвоню, кажу, все нормально, у всіх сміття стоїть, машини не було. Повертаюсь назад. Потім через півгодини знов поїхав. Отак 4 рази. І якби окрім цього, я ще намагаюся цю тему розкривати в яких там своїх відео. Наприклад, ми поїхали в Пістань біля річки, просто зробили звалище. Я не могла на це дивитися, я взяла кульки, позбирала те все сміття, їдемо, а смітників ніде немає. Ми привезли те сміття сюди під хату, дочекалися вчорашньої суботи і вивезли. Я не планувала, звісно, городів, але в нас були двері, об які ми вдарялися постійно. Ми вирішили зробити 2 високі грядки, теплі. Потім ми вирішили, що нам потрібно спробувати методологію сидіння помідорів під стріху у відрах. Там все просто. Йдеш на базар, кажеш розсаду під стріху, вони тобі дають якісь помідори, якусь розсаду, ти її садиш отак от у відра, і, в принципі, ось щось виходить в мене. Чомусь я вирішила, що мені треба перці, не знаю чому, огірки. І, в принципі, я думала, що на цьому все скінчиться, але ж ні.
до нас приїхав трактор. І приїхав трактор, і ми кажемо, типа, ну, заріть нам 1 сотку. А він каже, то тут у нас так не прийнято. І він нам зорав город. Це просто плацдарм якийсь. Нам такі, та то вам мало буде. І зорали прямо туди аж до кінця. А я розумію, що ми тут не зможемо працювати нормально, тому що все-таки це Прикарпаття і це гірська земля. І її вдовбати взагалі не можна. Я взяла спеціально сапу, щоб вам показати. Ну, просто. Ну, щоб ви розуміли, що тут взагалі нічого. Тобто, якщо є дощ і ще більш-менш ти щось можеш зробити. Якщо дощу немає, ти тут не вдовбеш нічим. І так як вже другий рік поспіль іде страшенна посуха, то мій город виглядає приблизно так. Я чекаю, поки в мене будуть кабачки хоч якісь, бо я дуже сильно всім кричала, що типу, я буду тією вашою подругою, яка з села передає кабачки. Хоч би один вирос нам поїсти. Це моя капуста. Значить, там мені дуже подобається, коли хейтери пишуть, що типа, йой, ви бризкаєте, то все хімія, ви потруєтесь. Заявляю, я не отруюсь. Капусти не буде. Вона вже просто стоїть для декору, і нехай вони вже доїдають її. Тут ми вирішили, що у нас буде попкорн. Не знаю, буде попкорн чи ні, ну але щось росте. І тут у нас інша капуста. Я вже її обробила, і я сподіваюся, що хоч ця буде. І там десь в мене загубилися помідори. В принципі, мій город – це так, поплакати хіба що. Дуже часто придбання будинку асоціюють з тим осісти прям на все життя. Чи відчувається вам це як якийсь етап і вам далі кудись хочеться, чи от таким місцем прям домом-домом? Напевно, знаєш, в житті, особливо зараз, не можна сказати однозначно так на все життя. Але, в принципі, я так можу сказати, що 100% тільки приватний будинок. В квартиру ми вже не повернемось. Можливо, ми будемо змінювати в подальшому нашу локацію, якщо у нас там почне збільшуватись наша родина, тому що цей будинок для 2 – це супер. Але якщо там будуть діти і ще щось, в селі, до речі, тут для дітей все є. Школа, ліцей, садочок, до найближчого міста, де є басейн, заняття, онлайн, англійська мова і все на гарному рівні. В принципі, окей. Єдине, що добудовуватись ми точно не будемо із-за самої структури будинку. Це нелогічно і, в принципі, потім це виліться ще в більше грошей. А так, ми розглядаємо саме цей от регіон для того, щоб в подальшому залишатись тут. О, базилік вирос, дивіться. Коротше, мені собаки просто посадили, що це, кукуруза, а то базилік. Слухайте, він у мене на городі навіть не ріс, а тут виріс. Золоті лапки у собак. Це вони вкрали качан і принесли? Ні, вони вкрали в мене насіння. І просто його тут розсипали, і виріс реально базилік. Ну, слухайте. Це мій квітник. Звісно, що буде квітник, я не розраховувала. Але попередні власники мені залишили ось ці гарні троянди. І мені якби стало їх шкода, тому я вже почала якось тут обробляти землю і щось насаджувати. Так як досвіду не дуже багато, я просто купувала якусь розсаду і вже садила. Ну і в принципі ввечері, коли тут ліхтарики ці підсвічуються, воно виглядає досить непогано. І тим паче, коли воно було ще таке голе все і не вистачало квітів, приїхала якраз свекруха і така каже: Боже, тут без сліз не подивишся. І вона мені досадила якихось квітів, які їй подобаються. А ось це вийшла взагалі штука випадково. Нам, коли фасад робили, потрібен був цей козел, на який ставлять. Вони взяли, просто збили 2 палети
І ми їх так, в принципі, і залишили, просто трошки пошкурили там, обпалили. І ось такий куточок садівника прям в мене вийшов. Ось тут, наприклад, оця пила, яка, напевно, їй вже років там 70. Ще одна річ, яка лякає багатьох, це от миші, кліщі, змії, комарі. Комарів в горах зазвичай нема. Нема. Це, до речі, було здивування, тому що коли ми переїхали, буквально там, напевно, перший чи другий день, вечір точніше, ми сиділи на вулиці, 10 вечора, щось ми там кальянчик куримо. Я кажу, щось не вистачає. Кажу, а де комари? Кажу, ні одного немає взагалі. Типу, ми не покусані вечір. От, і мене це дуже здивувало і дуже сподобалось. А щодо інших, наприклад, у нас зараз багато лелек, і вони, в принципі, напевно, всіх поїдають. Плюс у нас з'явилася Асті, яка ловить там мишей. В принципі, вона з задачею справляється. Якщо вона не справляється, ми додаємо тріло і, все працює. Тріло, поясни, будь ласка, тріло. Отруту. І що стосується повзучих, то, наприклад, в тому році я жодного не зустріла ніде, а цього року біля потіка зустріла, і мені здавалося, що здоровенна просто зміюка, яка мене з'їсть. Насправді виявилося, що це просто такий вуж, який їсть рибку. Ну, так сталося, що він чогось сюди заповз. Кліщі. З собак ми зняли, напевно, кліщів там по 25 з кожного, але ми, їм даємо таблетки, але вони вмудряються мені тих кліщів на собі приносити. Тобто Дім жодного разу не вкусив кліщ, мене вже за цей сезон... Один. А мене за цей сезон 5. І я їх всіх знаходила в ліжку, куди мені старанно приносили Асті, Рокі і Сантос. Я традиційно ще запитую про якісь мрії, бажання, плани, побажання, пов'язані, наприклад, з селом та й загалом. Насправді ми тут мріємо відкрити такий пересувний кінотеатр під відкритим небом, тому що тут молоді немає де зустрічатися. Один раз у нас був досвід, коли вони приходили грати в мафію до нас. Це було досить прикольно, але знову-таки із-за графіків, із-за великої кількості робіт, яка на нас висить зараз, ми просто не встигали організовувати. Тобто вони могли б до нас приходити, в нас є настільні ігри, можна грати, супер. І отакий би кінотеатр, він би реально став якоюсь такою подією, де люди могли зустрічатися і проводити час. І навіть не тільки молодь. Тобто ми спілкувалися з власником одного з магазинів, і він каже, оце класна тема, каже, я б сам з дружиною з радістю прийшов і просто посидів, подивився би кіно ввечері. І навіть не важливо, що ми знаходимося в самому кінці села, вони готові їхати, аби, провести час, просто якось нестандартно. До речі, є такі мрії, плани, але вони в мене більш такі заземлені. Це просто на це потрібно ще просто трошки підзаробити. Це, наприклад, ми рятуємо тварин. Зараз у нас є оцей Рокі інвалід, і мені б хотілося там би йому цей візочок облаштований. Потім, що мені ще там хотілося такого, дорогу під'їзд до хати, мрії, бажання. І те, щоб, напевно, знайти якусь таку справу, яка б допомагала заробляти в селі, можливо, навіть давати роботу. Але поки що ми, напевно, не в тому ресурсі, який би забезпечив це. І, звісно ж, країна 404 повинна перестати існувати для нашого абсолютного щастя. Дякую вам величезно. Дякую. Дякую тобі. За те, що запросили. Ідемо робити пограч? Да. Дякую підписникам Монобази. Там можна залишити чайові після перегляду відео, якщо воно вам сподобалось більше, ніж просто сподобалось. Також підписатись на постійну підтримку проєкту. За різні рівні підписки є різні плюшки.
наприклад, за 100 гривень доступ до деякого унікального контенту, а також щомісячні дідзвони в Zoom, де ми обговорюємо бекстейдж блогу. Із Тіндера це буде на анонс. Дякую, що провели цей час разом з нами. В описі до відео буде посилання на блог Катерини, де ви можете підписатися, буде посилання на мій інстаграм. Також є форма, де можна запропонувати героїв відео, якщо це ви, чи ваші друзі, чи ваші знайомі. І до нових зустрічей. Па-па!